На прохання шанувальників мистецтва художній музей імені Галагана організував зустріч із Ук Дара Чаном. 26-та персональна виставка камбоджійського художника, який мешкає на Київщині, відкрилась у Чернігові в ніч музеїв. Дві культури представляє автор у своїх роботах. Малює українські краєвиди, людей та джунглі, у яких довелось прожити 4 роки. Туди його сім'ю виселив режим Пол Пота. У джунглях ніж в руках Ук Дара був не тільки засобом захисту від тварин, а й предметом для малювання. У мене більше ні карандаш, нічого, тільки цей ножик. Я рисував на дерево, на кору дерева, і на землі, на піску. От. І у мене любов до живопису в цей час з'явилася. Смотрів на природу, дуже красиву природу в джунглі. Одна із відвідувачок виставки у книзі відгуків написала, що хотіла побувати в Анкорі, і ця картина наблизила її до мрії. З українським живописом художник познайомився ще під час навчання у Києві. На практиці в Каневі його захопила картина із зображенням Тараса Шевченка. Пізніше сам написав на полотні Кобзаря. Прочитав про нього, коли йшов в Камбоджу, коли була у нас національна бібліотека. От, коли вже сюди приїхав, і після цього события я прочитав повністю на кхмерському язикі, і мені йшов більше к йому. Ну, любов до його стихи, до його заповіді. Ук Дара Чан також малює камбоджійських дівчат і танцівниць. Йому до вподоби камбоджійські та українські народні танці. А ще художник захоплюється кулінарією та спортом.